Стартував новий навчальний рік для школярів, і багато дітей з готовністю та натхненням відправляються в перший клас. Але далеко не всім такі зміни даються легко. Новий колектив, зміна звичного середовища або ж повернення до навчання після літніх канікул може бути стресом для дітей різного віку. Як допомогти дитині справитись з труднощами у спілкуванні з однолітками та що робити, аби граніт науки легко йшов до рук школярам? Розповість психологиня Ольга Дзядзьо, лікар-психолог Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Вітаю вас! Доброго дня! Кожна дитина дійсно по-різному адаптується до умов навчання і до того, що потрібно повертатися до навчання. Для першачків важливою є саме відчуття безпеки. Ну, в принципі, для кожної дитини воно на сьогоднішній день є надто важливим. Тому потрібно забезпечити це відчуття, наскільки це є можливим. Першачкам, наприклад, батьки можуть завести дитину в школу і перед навчанням показати саме умови навчання, як відбувається процес або ж де буде відбуватися це навчання. Таким чином знизиться рівень тривоги у дитини і, відповідно, навчатися їй буде трішки легше. А з якими труднощами може зіткнутися дитина на початку навчального року? Як уникнути цих труднощів? Ну, наприклад, те, що дитині важко буде приділяти такий час навчанню, тобто порушена увага, підвищена розсіяність саме дитини, ми, наприклад, можемо в домашніх умовах спробувати з дитиною займатися, збільшуючи потрошки час, відведений для цих занять. Наприклад, це може спочатку бути 10-15 хвилин, а далі збільшуємо до 30 хвилин. За рахунок цього покращимо, навчаємось дитини саме в школі і її адаптацію до цих часових рамок. Також немаловажливо є для першачків саме денний сон, який дуже часто не схвалюють батьки, ігнорують, але це встановлює саме денні рамки дитини для того, щоб вона могла певний час повчитися, а потім і відпочити. Як підготувати дитину до соціуму, щоб вона не стала, наприклад, об'єктом для булінгу? Щоб не стала об'єктом для булінгу, краще з дитиною розмовляти і забезпечити відчуття безпеки. Що я маю на увазі? Це саме те, що дитина зможе прийти до батьків або ж до рідних і поділитися своїми емоціями, розповісти, як у неї пройшов день в школі, чи б трапило щось з нею, ну і так же само похвалитись. І щоб забезпечити відчуття безпеки, про яке я вже говорила, можна поспілкуватися з вчителем, підійти навіть самою дитиною і розповісти, що якщо щось відбувається не так, наприклад, починає дитину психологічно хтось давити або якісь відбуваються дії, які для дитини є, скажімо так, негативними, мають негативний наслідок для психіки, дитина може звернутися до вчительки і сказати про це. І навіть попросити, що це залишиться, наприклад, в секреті. Але при цьому вчитель має це повідомити батькам відповідно. Які поради дасте батькам первачків і підлітків? Для батьків першачків я би порадила все-таки дотримуватися розпорядку дня, встановити його, тобто це мається на увазі перегляд телевізора туди ж, комп'ютерів, гаджетів, навчання. Тобто якщо дитина прийшла зі школи, звісно, вона захоче погратися. На це потрібно відвести час і, наприклад, обговорити з дитиною, що ти пограєшся, відпочинеш від школи і, наприклад, годину ми з тобою попрацюємо ще над завданнями. Це важливо проговорювати для того, щоб дитина могла також розуміти, що в неї є розпорядок дня, є певні обов'язки і час, на який вона може, як то сказати, потратити для себе, провести для себе з користю, перепрошую.
І що стосовно підлітків, на сьогоднішній день дуже важливо мати хороший батьківський контакт з такими дітьми, тому що це, скажімо так, підвищена група ризику в плані всяких ненормативних, це говориться, девіантна поведінка, тобто зловживання алкоголем, наприклад, наркотики, суїцидальні ризики на сьогоднішній день також ми спостерігаємо, що дуже розповсюджена така проблема. Важливо, щоб дитина підліткового віку мала довірливі стосунки із дорослими і могла повідомити також про той же самий булінг, психологічне чи фізичне насилля, мала до кого звернутися. Також важливо, що першачки, що підлітки, допомогти таким дітям адаптуватися в плані того, що якщо є можливість гуртки, щоб дитина відвідувала, щоб мала близьких друзів, це не обов'язково велика кількість, але принаймні декілька людей, з якими ця дитина може поділитися своїми емоціями, переживаннями. В такому разі ми знизимо ризик різних ситуацій, які негативно можуть вплинути на життя дитини. Дуже дякую вам за таку цікаву і насправді потрібну інформацію. І дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Дякую. А нашим глядачам нагадую, з нами була Ольга Дзядзьо, лікарка-психологиня Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка.